23 лютого в Україну прибула партія із 500 тисяч доз протикоронавірусної вакцини Covishield, виробленої в Індії. І хоча насправді ця вакцина є ліцензованою аналогом препарату, розробленого компанією AstraZeneca та Оксфордським університетом, у багатьох походження вакцин викликає занепокоєння. За обсягами поставок різноманітних медикаментів, Індія наразі посідає на світовому фармринку третє місце. Так, вакцину від коронавірусу вже зробили жителям Черкаської, Житомирської, Київської областей. Загалом в Україні вакцину від коронавірусу вже отримали 159 осіб. Найбільше вакцинували жителів Черкаської області, повідомляє Міністерство охорони здоров'я України в телеграм-каналі «Коронавірус Інфо». Побічних ефектів не зареєстровано. Але як відносяться ізмаїльчани до вакцини, дізнавалася знімальна група ізмаїльського телебачення. Я думаю, що при хорошій вакцині буде, яка внушає довір'я. Прошедшие все испытания, так. Я думаю, что надо делать. Сейчас, что я могу вам сказать, если я не знаю, что это за вакцина? Будут ставить, будем ставить. Також респонденти виявляють інтерес до таких даних про вакцини. Можливі побічні ефекти, результати застосування, процес вакцинації в інших країнах, механізм дії виробництва та сертифікація вакцини. Ну, ми не будемо. Почему? Ну, не знаю. Доверяємо. Не доверяємо ми. Вони її, говорять, привезли откуда-то. І діло в тому, що вона не повністю, сказали, що вот как для нас вона не підходить, вона 60% где-то. Ее, хотя и два укола дают, но все равно. Нет, пока отрицательно отношусь. Ну, пока что подождем, посмотрим, как оно будет дальше. Цю вакцину вже також експортували, зокрема, в Бангладеш, Непал та М'янму. Та найближчим часом Covishield також мають відправити до Канади. Індійська вакцина є в переліку дозволених препаратів на сайті Всесвітньої організації здоров'я. Але треба уважніше та відповідально віднестися також до протидій. Люди, які мають в анамнезії важкі алергічні реакції, на будь-який компонент вакцини не мають робити щеплення. Тож Covishield є індійською версією AstraZeneca, сертифікована ВОЗ. Сніжана Щербина, Руслан Гуцало для програми новин.